На Львівщині на судовий розгляд направлено справу жителя міста Броди, обвинуваченого у незаконному продажі зброї та боєприпасів. Повідомляє кореспондент Золочів.Нет із посиланням на поліцію Львівської області. За даними слідства, чоловік закуповував стартові пістолети та переробляв їх для стрільби травматичними набоями. Окрім того, він модифікував стандартні травматичні патрони з гумовими кулями, збільшуючи їхню потужність. Перероблену зброю та боєприпаси підозрюваний збував через інтернет, знаходячи покупців та відправляючи товар під вигаданим іменем. Поліцейські задокументували кілька випадків незаконної реалізації зброї та боєприпасів і у вересні затримали зловмисника. Досудове розслідування завершено і обвинувальний акт передано до суду.